Вони не несуть службу в окопах і не стримують ворожі штурми, але їхня робота теж під постійним вогнем противника. Наші герої вижили після влучання ворожого дрону в їхню автівку. Військові інженери їхали лагодити переправу до Часового Яру на Донеччині. У дорозі безпілотник влучив у стійку водійських дверцят і не залетів у салон. Про те, що пережили після ворожого удару, розповів моїм колегам водій автівки. Далі історія залізничника на Назарія Мислінчука, який у 21 рік став на захист України. Це маленьке скло, ну, воно тако відчувається, навіть ці осколочки маленькі. Осколки посікли Назарію обличчя та очі, автівку, у якій він їхав на бойове завдання, атакував ворожий дрон. Ось сюди, в стійку, от тут, виходить, водійську. Вибух, ярке світло, вогонь і все. Прилетіло, коли вчергово їхали ремонтувати обстріляну росіянами переправу на Донеччині. Хлопець служить в інженерних військах. У нас було п'ятеро в машині. Я водій, спереду командир мій. Ми, можна сказати, найбільше постраждали. Ззаду хлопці отримали контузії, але вони цілі. Я, виходить, лівою рукою тримався за кермо. І воно прилетіло, і ну, буквально на шкірі висіла рука. Руку врятувати лікарям не вдалося. От я зігнув цей локоть. Угу. Цей локоть є, виходить. Це, ну, якби добре, що свій суглоб ще залишився. Назарій пішов на війну у 21 рік. Тоді він працював помічником машиніста на залізниці. У перші дні вторгнення евакуйовував людей. Вагони були переповнені, тому що люди і в тамбурах так їхали потемки на помицьки по приборах. Останній мій рейс був, ми завозили так само біженців з Києва до міста Ковель на Волині, повернулися з поїздки, і тоді я пішов в військомат. Назарій потрапив у 47-му окрему інженерну бригаду. Бойові завдання виконував на Донеччині. Сєвєродонецький канал. І його дуже часто обстрілювали. І ми, як інженерна структура, ми його відновлювали, щоб наша техніка змогла проходити через ці канали. Ми старалися виїжджати за ночі. Дуже часто починалися обстріли, не давали нам працювати там, але поночі, потемки ми мусили це зробити. Попереду в Назарія ще тривала реабілітація, хлопцю треба відновлювати слух та зір. Ці випробування боєць проходить зі своєю дівчиною Аліною. Пару познайомили спільні друзі, коли хлопець був на ротації. Знав, що скоро їхати на ротацію, то вагався щось пропонувати, щось спілкуватися, але потім життя одне, нема що відкладати на потім, і зробив перші кроки. Знайомство переросло у стосунки, розповідає Аліна, коли кур'єр їй на роботу приніс іграшкового ведмедя. Тепер вони разом. Після того, як вже саме поранення сталося, то якось нас, напевно, це навпаки зблизило. Він мені став більш близький і дуже рада, що він мені відкрився, бо за це дуже переживала. І підтримати хотілося, і поруч бути хотілося. Підтримують і побратими навідуються у гості. Дату весілля вже спланували чи ще ні? Признавайтеся. Щоб ми просто підбивалися до цього процесу. Бригада, де служить Назарій, виконує бойові завдання по всій лінії фронту. Усіма, хто отримує поранення на полі бою, опікуються в тилу. Проводимо постійний медичний супровід нашого пораненого. Плідно працюємо в плані подальшого його протезування. На 27 квітня в нього є 3D-моделювання вже буде, курсоприймача. Родичі бійця збирають кошти на протез для Назарія. Допомогли і побратими. Хлопець мріє про так звану механічну руку. Хочу біонічну отримати, щоб з пальчиками для подальшого комфортного життя. З Рівного, з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».